вже традиційно на Сокирянщині відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника воїнам, що загинули у Великій Вітчизняній війні. За участю керівників органів виконавчої та представницької гілок влади району, ветеранів Великої Вітчизняної війни, учнівської молоді та громадськості району проведено урочисті заходи з нагоди відзначення 68-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Святкова колона пройшла вулицями міста. Ветерани та посадовці поклали квіти до пам'ятників партизанам-радистам Вірі Бірюковій та Зої Зародовій, воїнам-односельчанам та братської могили. На мітингу реквіємі перший заступник голови Сокирянської райдержадміністрації Олексій Бойко та заступник голови районної ради Сергій Горн звернулись з вітальним словом до учасників заходів, згадали подвиги героїв, тих, хто виборов мирне життя для сьогоднішніх поколінь у жорстокій війні. Молоде покоління із захопленням вітало героїв, дарувало квіти, дякувало, підбадьорювало словами та посмішками. Таке піднесене єднання поколінь зворушливо наповнювало серця всіх присутніх особливою гамою почуттів, яку кожен волів би відчувати щоденно. Лише 71 житель району, що визволяв нашу батьківщину від фашистських загарбників, дожив до чергового дня перемоги. Тож всі вони отримали вітання та подарунки. Відвідали святкового дня посадовці ветеранів у Романківецькому геріатричному відділенні, районній лікарні та вдома. А ті, кому стан здоров'я дозволив особисто взяти участь у святкових урочистостях, переглянули концерт за участю сокирянських аматорів сцени, скуштували солдатську кашу та випили фронтових 100 грамів. Слава героям Великої Вітчизняної війни! Лунало в ці травневі урочисті дні у всіх населених пунктах району.